Поки що явна команда фаворита видіти у шкільній спартакіаді не можна. Каже головний суддя з має шкільної спартакіади Юрій Плотницький. Сьогодні зараз підрупа грає. Підрупа, так. Це сьогодні підрупа, тут у нас 5 команд, ці підрупи. От вони зараз між собою виборюють, хто займе перше місце. Таких явних лідерів поки немає, нічого не можу сказати. Мельничанка Марія хвилюється. Дівчина каже, участь у таких змаганнях бере вперше. Змагання чудові, ми цього року перші раді. Капітан команди Хмельницької школи номер 14 Катерина Весовська каже, їхня команда одразу була налаштована на перемогу. Спочатку дуже сильно переживали, як ніхто, але вийшли. Перший гравший мандраж, погано зіграли, але потім все пішло як по маслу. Команда, яка здобуде перемогу, візьме участь у зональних обласних змаганнях з волейболу. Відбудуться вони 14-15 березня у Голоскові, Личицького району, каже головний суддя змагань шкільної спартакіади Юрій Плотницький. Андрій Гумен, Вероніка Лефай, новини «Політицентр».